Це ось приміщення, де жили орки. Це одне з підприємств. Це були їхні, так би, блокпости. Це вони віджимали автомобілі. Так помічали візеткою. Це порозбирали повністю автомобіль. У нас і тут зетка. Ось це, друзі, місце, де жили окупанти. Зараз піднімемося на другий поверх. Подивимося, що там. Це як звільнили, так і більше тут ніхто нічого не трогав. Все, бачите, в павутині. О, тут їм посилки висилали. Так, ну, що відкриває? Зачиняй ворота, я знаю, вискакую, що тут слава висилку трошки. Союз жінок Росії, бачите? Ось тут вони жили. М'ясо – це пленка. Собственно, сакова риба тут. Їсти собі. Ось. Що вони після себе лишають. Ікони, як завжди. Купа ікон. Молитвенний щит воїна, бачите, вбивці моляться. Так, ще тут лишилося все нетронуте. Бачите, написали соблюдати чистоту, а самі не соблюдали. Цей комплекс був побудований для дальнобійників. Це був такий заклад для переміщення, для переїздів, Ти коли проходили у нас на Херсонщині жнива, то тут завжди зупинялися комбайнери, допомагаючи якби нам піднімати, збирати врожаї. Ну, після вторгнення повномасштабного сюди заїхали окупанти, і ви бачите, що вони наробили. Якщо ви звернете увагу, вони тут жили і розміщувалися. Знайшов цікавий реферат їхній. Беси совєтчики, бачите. Це їхній реферат. Московського патріархату. Що могли робити росіяни? Це водка піть, земля валяться. Ось їхні посилки приходили. Написано, кому? 111-й полк, 4-й батальйон Поповіченко Олександр Володимирович. Вже, напевно, його нема в живих. Перший злом тут був на територію, зайшли вони десь місяць, коли було вторгнення повномасштабне, і сюди заїхали вже з пораненими чечени і бурята. Уже після бойових дій під Снігурівкою. Вони дуже боялися, да, і ми приїхали, кажемо, що це наша територія, що ви тут робите. Вони кажуть, ми зараз перепочиваємо і звідси з'їжджаємо. Хоча вони тут наробили халепи такої величезної, позривали замки, поламали сільськогосподарську техніку, познімали там з них деякі елементи для того, щоб свою техніку, то, що була понівічена нашими Збройними силами України, на щастя, ну, погано, що вони її не добили. А в цілому, це після того вторгнення, вони, нам вже було після них сюди заходити дуже страшно. Чому? Тому що на другому поверсі, зараз Руслан вам покаже, там були розтяжки зроблені, і ну, тут неможливо було перебувати, і дуже було страшно.
Після цих чеченів бурят заїхали десь через місяць вже ЛНР і ДНР хлопці, котрі почали тут вже розміщуватися, душові, кабінки поставили. Ну, це коли вже вони звільнили територію, ми потихеньку, обережно з нашими хлопцями змогли зробити, з хлопцями Збройних сил, розмінування, прийшли обстеження. Ну, все одно в такому стані зараз знаходиться ця будівля, прикладати зусилля, ну, ми не можемо і дуже складно, немає поки що тут затишку, тому що до Дніпра залишається десь майже 6 кілометрів, і прильоти все одно тут відбуваються з їхньої сторони. Чи навіть газета я тут де писала про Азовсталь. Літературно. Ось так вони після себе полишали. І бардак. Стиральний порошок. Тут всюди вони жили. Ось. Зетки на дворях. Ось тут вони перебували. Вони не можуть без наскальних написів. Це дике плем'я. Зломували. Тут був їхній склад. Ось. Красна звізда, це їхня пропагандонська. Ну, це. Що у нас тут? Розсольник. Бачите, розсольник вже скислий. Це був їхній склад. Тримали курей. Чи що вони тут тримали? Якісь коробки. Це підвальне приміщення. Ось тут вони також спали. Так вони обкладали всі вікна, робили такі спостережні пункти і багато курили. Ось георгіївська лента від них залишилась. Ящики з-під патронів, з-під боєприпасів.